Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я знов запрошую вас до 3-го заняття з природного довкілля. Бо тема цього тижня – перелітні птахи, наші найменші друзі. Діти, перелітніх птахів існує безліч. Про деяких з них – про шпаків, про лелек, про ластівок, жайворонків – ви вже дізнались багато цікавого. Сьогодні я пропоную вам продовжити ці знання про перелітніх птахів. А про кого з перших будемо говорити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Що за птах той на дубку заведе своє ку-ку, ку-ку? Хто це? Вірно, це зозуля, російською мовою кукушка. Діти, подивіться, ось вона зозуля, яка буває в природі. Зозуля невеличкий за розміром птах. Більший за горобця, більший за жайворонка, але ж менший за лелеку. Зозуля трішки схожа своїм тілом, своєю зовнішністю. На кого із зимуючих птахів? На голуба. Але ж на відміну від голуба у зозулі довгий хвіст і довгі крила. Тіло цього птаха, як інших, продовгувате, витягнуте. Маленька голівка, ось такий дзьоб. Він, скажімо так, середнього розміру з такою горбинкою. Маленькі чорні або коричневі оченята. Спинка цього птаха темного кольору, а грудка світлого, але ж є на грудці поперечні такі смужки. Крила довгі, хвост ще довший. Що ж ми знаємо про цього птаха? По-перше, повертається до нас зозуля в кінці квітня, в травні місяці, тобто перед самим літом. А якщо весна буде затяжна довга, то цей птах повернеться в перші дні червня, першого місяця літа. Цей птах приносить користь людям тим, що він поїдає великих волохатих гусениць, яких інші птахи не полюбляють. Так от, діточки, поїдаючи велику кількість таких волохатих гусениць, цей птах і приносить користь. Тому що волохаті гусениці, вони великі за розміром і вони з'їдають велику кількість листочків, чим шкодять рослинам. Далі, серед всіх птахів цього виду кукують тільки самці. Самочки не вміють кукувати. Але ж, діти, повернувшись до нас весною або на початку літа, всі птахи починають будувати пари. І ці птахи теж починають будувати пари. Але ж вони не будують гнізда. Зовсім не будують. І це така особливість цих птахів зозуль. Чому? Зозулі викладають за літо 15, 20, 23 яйця. Але ж свої яйця, вони на них не сидять. І у них немає тому гнізда. Що вони роблять? Свої яйця матусі зозулі, увага, підкидують і гнізда іншим птахам. Подивіться. Ось зозуля, ось вона це освітлена на сонечку, бачите? І ось вона, ця зозуля, тут в тіні. Ось птах цей зніс яєчко, взяв у дзьоб і поніс шукати гніздо, в якому знаходиться яєчка, трішки схожі на те яєчко, яке знесла вона. І ось така особливість. Зозулі оселяються в різних містах, в лісах, на полях, там, де є дерева і кущі. Но особливо те, що зозулі оселяються там, де багато гніздується різних птахів. Для того, ви зрозуміли для чого? Щоб свої яйця, ось вона взяла його і несе, шукає скрізь, голівкою повертає, де ж то гніздо, в якому є яєчка схожі на те, що знесла вона. Бо це ж її дитинка там яєчко, маленьке пташенятко, маленьке зозуленятко. Знайшовши гніздечко, побачивши, що в ньому є схожі яйця,
і побачивши, що біля гнізда немає іншого птаха, цей птах, ця зозуля мати, кладе яйце свого дитинчата і відлітає. І так зозуля робить зі всіма своїми пташенятами. І ось настає, діти, час, коли зозуля повідкладала всі яйця, і ці яйця знаходяться ось в різних гніздах різних птахів. Нараховують біля 150 видів птахів, до гнізд яких зозулі підкладають яйця. Яйця зозулі бачили в гнізді жайворонків, в гнізді горобчика, і в гнізді дятлів теж бачили, але ж цих птахів дуже багато, в гнізді яких бачили і знаходили яйця зозулі. Так от, коли ці яйця коли з цих яєць починають в гніздечку з'являтися пташенята, тіло маленького зозуленятку, яке зараз знаходиться у яєчку, дуже-дуже ніжне. І коли це зозуленятко з'являється серед інших птахів, чужих йому птахів, йому мало місця. Це зозуленятко починає тертися, і йому заважають інші пташенятка, скорлупа яєць. Спочатку це зозуленятко маленьке починає викидати скорлупу, брати скорлупу своїм дзьобиком і викидати з гнізда. Але ж це тільки початок. Далі маленьке зозуленятко починає викидати, спочатку відштовховувати, а потім викидати на землю своїх братів та сестер названих, тобто несправжніх. І так зозуленятко залишається одне в цьому гнізді. А чужа птаха-самка, нічого не розуміючи, починає годувати і вигодовувати це зозуленятко як свою пташечку, як своє пташенятко. А потім, коли зозуленятко виростає, мама птаха розуміє, це не її дитина, але ж вже пізно, діло зроблено. І ось, діти, життя цих птахів зозуль зрівнюють життям із поведінкою тих жінок, людей, жінок, батьків, які народжують свою дитинку, маленьке дитинчатко, тобто людську дитинку. Народжує ця жіночка у роддомі, а потім вона не хоче, відказується від цієї дитинки, не хоче її вигодовувати, виховувати і залишає цю дитинку в домі малютки. А потім ця дитинка переходить в дитячий будинок. І ось тому жінок, які народжують і не виховують, а віддають свою малечу, свою дівчинку або хлопчика в дитячий будинок, таких жінок називають зозулями. Їх зрівнюють ось з цими птахами. Але ж, діти, у птахів не такий розум, як у людей. Справжня, гарна людина, вона ніколи свою дитинку не бросить, просто так не залишить одну в дитячому будинку. А птахів такими зробили, птахів зозуль, такими зробила природа. А ось ще я хочу вас познайомити з такою цікавинкою про зозуль. За одна година, тобто один час, за 1 годину один птах, зозуля лісова, може з'їсти до 100 волохатих гусень, до яких зовсім не підходять інші птахи. І цим зозуля приносить користь. Ну і ще, зозуля зносить яйця на землю і не будує гнізда, а потім розносить ці яйця по гніздам інших птахів. Ось такими цікавинками, з такою інформацією про зозуль я і хотіла з вами сьогодні поділитись. Думаю, вона вам сподобалась. А про якого іншого птаха будемо розповідати? Зараз дізнаєтесь. Діти, наступним перелітнім птахом
з яким я вас сьогодні хочу познайомити, є дрізд. Цей птах може жити скрізь – в садах, лісах, в полях, аби були дерева. Цей птах схожий на якого зимуючого птаха осілого? Вірно, на горобчика. У нього таке ж забарвлення, але ж на відміну від горобчика, у цього птаха довгий дзьоб, у нього довгі крила і довгий хвіст, довші, ніж у горобчика. Оперіння цього птаха дуже цікаве. Зверху він схожий на горобчика. Коричневого, чорного, з синім відтінком бувають дрозди. Але ж знизу животик більш світліший, із отакими темними коричневими або сірими плямами. А у цього дрозда грудка темна, але ж плями світлі. Ніжки довгі. Діти, дрозди вважають нашими пернатими друзями. Та всіх птахів вважають, тому що дрозди знешкоджують шкідливих комах. Завдяки своєму довгому дзьобу вони можуть занурюватись дзьоб у щілини дерев, стовбур дерев і діставати відтуди шкідливих комах, приносячи користь рослинам. Прилітають дрозди до нас наприкінці квітня або в квітні і починають облаштовувати свої гнізда та будувати пари та облаштовувати гнізда. Діти, своє гніздо дрозди роблять на дереві або на високому кущі, серед гілочок. Свої гнізда вони роблять із гілочок, травиночок, вони роблять із стеблин, із пір'ячка. А ось дно гнізда вони вистилають м'яким пір'ячком, м'яким листячком, м'якими стеблинками та м'якою травою мохом. Далі. Дрозди дуже розумні птахи і дуже кмітливі. Коли матуся дрізд висиджує яєчка, а наближається ворог, наприклад, наближається птах, який поїдає інших птахів, або якась тварина хижак, може кішка, якщо гніздо знаходиться на дереві поблизу лісу. Що робить матуся птах, якщо немає дрозда татуся? Вона починає спочатку голосно кричати, відвлікаючи цього ворога, який хоче напасти та з'їсти цих маленьких пташенят в гніздечку. Потім цей птах, дрізд, починає сильно махати крилами, создаючи шум. Далі, після цього, якщо нічого не виходить, дрізд починає літати навколо гнізда, теж відпугуючи хижака тварину або хижака птаха. Але ж якщо і тут нічого не виходить, то дрізд починає ось що робити. Він опускається на землю, сідає на землю, або сідає на нижчі гілочки і починає ходити, кульгавити під час ходіння по землі або по гілочці. Тварина, яка хоче напасти, або птах-хижак, вона хоче напасти на гніздечко з яйцями, починає спостерігати за птахом і думати, ага, зараз я нападу на цю велику пташку зім'ю, якщо вона кульгає. Птах робиться дрізд, стає таким хворим, кульгавим і уводить від гнізда птаха-ворога, тварину або птаха-хижака. І тим самим він захищає своїх пташенят, своє гніздечко, свої яєчка. Ось який він розумний. Я вже казала, що дрозди виконують велику роль у лісі. Вони знешкоджують шкідливих комах, які занурюються у глибину стовбура або гілочок. А ще ці птахи-дрозди дуже полюбляють з'їдати ягоди, черешні, голубики, вишні. Вони з'їдають їх, а насіннячко, тобто зернятко з ягідок, саму ягідку, вони розносять і кидають в різних місцях, яка потім проростає і перевертається в дерево або в кущ, на якому потім виростають ягоди. А ось якими цікавинками я вас хочу познайомити щодо дроздів.
Дроздів іноді ловлять і саджають у клітку. І вони дуже швидко звикають до клітки і починають там гарно співати. Друга цікавинка. Дрозди співають краще, ніж солов'ї. І от за це їх називають лісовими солов'ями. Тобто всі раніше вважали, що солов'ї співають гарніше всіх птахів, а тут дрозди співають так, як краще, ніж солов'ї. Третя цікавинка. Дрозди можуть повторювати музику різних композиторів. Якщо вони почули в лісі якусь музику, якусь мелодію, яка була на мобільці у людини, вони можуть її відтворити завдяки своїй гарній пам'яті і завдяки своїм вмінням співати. Далі, у дроздів дуже гарний зір. Вони здалеку можуть бачити різних дуже-дуже маленьких комах. Отже, дітки, ми з вами підводимо такий ітог. Наприкінці всіх занять, а їх було 3, по ознайомленню з природним довкіллям, ви познайомились з різними перелітніми птахами. Ви узнали різні цікавинки про цих птахів. Я сподіваюся, що світ птахів вас буде цікавити ще більше. Купляйте енциклопедії, книжки про птахів, передивляйтесь телевізійні передачі у світі природи, про світ природи, де ви узнаєте дуже-дуже багато цікавого про птахів. І головне, бережіть птахів. Бо птахи – наші найменші друзі, які приносять людям і рослинам користь. Вони знешкоджують шкідливих комах. А крім того, вони живі істоти. А ви знаєте наше головне правило. Все живе має право на життя. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!